Інтернатура бізнесу від Дніпропетровської облдержадміністрації випустила нових студентів. Після тритижневого навчання майже 20 учасників презентували власні бізнес-проекти. Кілька порад підприємцям-початківцям дав очільник області Олександр Бондаренко. І ми інвестуємо в це. Тобто це інвестиції в нашу молодь, в молодь Дніпропетровщини. Інтернатура бізнесу – це серія тренінгів для підприємців-початківців, тих, хто хоче вдосконалити бізнес або тільки мріє про власну справу. Учасники пройшли 10 занять протягом 3 тижнів. Вони дізналися, як перетворити свою ідею на успішний бізнес, зокрема про організацію ідеальної структури компанії, підтримку корпоративної культури та роботу з цільовою аудиторією. Тренінг много дав в плані того, що привернулося знання. Прекрасно появилось понимание, где цели, как к ней идти, к этой цели, как ее достичь. Загалом в інтернатурі бізнесу вже пройшли навчання майже 150 людей.